запах глінтвейну, імбірних солодощів та різдвяний настрій. Не дивлячись на морозний день, сотні одеситів прийшли на традиційну ярмарку біля кірхи. Сезон зимових свят вважаємо відкритим. Із року в рік ярмарка біля Лютеранського собору Святого Павла збирає сотню одеситів. Хтось прийшов сюди смачненько попоїсти, інші – за святковим настроєм. Об'єднує тут усіх бажання отримати свою частку новорічного позитиву. Розкажіть, я бачу, ви вже почали куштувати смаколики. Що ви взяли і як вам ярмарка? Ярмарка надзвичайна. Дуже круто, що ми почали святкувати католичне Різдво. І ця ярмарка надає такої різдвяної атмосфери. Ми смакуємо овочі та ковбаски. Традиційні німецькі. Так, звичайно. Ну і як без вина? Глінтвейну. Так. І є такі обичаї у кожній сім'ї свої, але ми, наприклад, в сім'ї ставили на подоконник чисті сапоги, щоб на утро там були подарочки. Як на мене, то новорічні ярмарки можна вважати негласним символом зимових свят. Тут є все для гарного настрою і, головне, багатий вибір новорічних атрибутів. Ялинка – головний символ новорічних свят. Прикрашати її люблять як дорослі, так і діти. А одеські дизайнери вирішили влаштувати конкурс новорічних красонь. Ходімо подивимось? Я знаю, что город у нас очень талантливых людей, и почему бы не дать возможность многим это показать, в общем-то, свое творчество. Ведь елка – это классная штука, это действительно реальный праздник, но и каждый человек уникален, каждый творец уникален, и он может это показать как-то по-своему. Несмотря на то, что у нас конкурсантов может быть первый год, я думаю, что мы будем делать это каждый год, не совсем много, сейчас 6, ну, 7 не доехал. Надеюсь, что все-таки прибудут. И действительно, совершенно разные работы. Я очень рада тому, что действительно решилась на это. Надихалися природою, екологією, дітьми. Учасники конкурсу зізнаються, що для них це шанс втілити в життя все те, про що так давно мріяли і що відкладали в довгий ящик. Головне, що зараз очі блищать від захоплення своєю ж роботою. Зима у нас асоціюється зі снігом і зимний лес, зимний снег, природные материалы – это кора, это шишки, сизаль, мешковина. Хотелось создать елку очень элегантную, не кричащую, стильную. И я думаю, получилось. Для создания этой елки, на создание этой елки ушло 100 пластиковых бутылок. Вот такая каждая веточка, 3 веточки из одной пластиковой бутылки получается. Это очень здорово делать со своими детьми дома. Вот это банки от пива, пепси-колы, крышечки от бутылок, вот такие фонарики замечательные, это тоже жестяные банки. И это все можно сделать своими руками, вот такие вот ловцы снов. Все це зроблено з любов'ю. Увагу одеситів приваблювали різні конкурсантки. І, звичайно, у кожного були свої фаворити. Наприклад, як розповідають організатори, одна ялинка дуже полюбилася саме дітям. І як символічно, що створив її вихователь в дитячому садку. Ну, во-первых, рост ребенка. Во-вторых, здесь игрушки. Вот. И они очень яркие, что очень любят дети. Мы проглянули все ялинки и обрали своего фаворита. На ярмарці можна знайти різноманітні подарунки, сувеніри рідним людям. Ось, наприклад, скандинавський мох, який може замінити ялинку в вашому домі. Такі гарненькі маленькі ялиночки. Розкажіть, з чого вони зроблені? Это живой скандинавский мох, который живет, растет в скандинавских странах. Его собирают, и там экологически чистое, очень они тщательно подходят к вот этой экологической стороне вопроса, его стабилизируют. И благодаря этому, когда мы его уже сюда привозим, используем в композициях, во всяком декоре, он в таком состоянии уже находится 7-8 лет. Чудесный подарок на долгие годы украсит дом,
жилье, и он, знаете, такой вот показатель хорошей атмосферы в домі. Пам'ятайте, що тільки ви можете створити зимову казку в своєму домі, а ярмарки та новорічні заходи лише прийдуть вам на допомогу.